В Запоріжжі розпочалися Дні буддійської культури. Заходи, під час яких відбудуться численні лекції, майстер-класи та покази, триватимуть до 3 грудня. А почались дні з виставки в обласному художньому музеї – єдиної в Україні мандрівної колекції буддійського мистецтва «Скарби Тибету». Хоча виставку й назвали «Скарби Тибету», тут є експонати з Непалу, Бутану та інших регіонів Азії, там, де насамперед розповсюджена буддійська культура. Її символізм знайшов відтворення у різних формах – живописі, скульптурі та різних атрибутах. Ось, мабуть, найцінніші тханки 18-го сторіччя. Это то, что уцелело, выжило после репрессий в Бурятии времен коммунистических концлагерей и так далее. Да, было уничтожено, вы знаете, было гонение на все религиозные традиции, в том числе было уничтожено все духовенство и в России буддийское, и все храмы были уничтожены. И вот один из этих доблестных воинов, разрушавших храмы, украл, взял себе, да, и его потомки нам отдали на выставку. Зір приковує одна з особливих форм бодхісаттви – велике співчуття. Бронзова фігура з 11 головами, бачення усіх явищ та тисячею рук, безмежність методів – символізує активність божества на благо усіх живих істот. Взагалі-то серед численних буд, воїнів, статуй, масок та побутових речей можна загубитись. На тканках зверху висять завіси, бо це зовсім не картина, а інструмент для медитації. Это традиция изготовления вот подобных культовых предметов. Это не просто художественная традиция. Для того, чтобы уметь это делать, недостаточно быть художником, недостаточно научиться этому. Ты должен получить некую определенную передачу знаний, не только внешних, но и внутренних от учителя. И эта традиция сохраняется, передается по наследству. Я знаю, що в народних культурах є щось спільне. І я ходжу по цих залах і намагаюся побачити щось спільне з нашою українською культурою. Ви знаєте, я бачу, я знаю, що це є. Я знаю, що люди, які жили в нас, пішли туди на схід, і якісь давні корені нас все ж таки єднають. Є на виставці храмові музичні інструменти. Насправді, побачити біля 500 експонатів – це унікальна можливість доторкнутися до справжнього скарбу Тибету – глибоких настанов Будди. Та хто знає, може й отримати просвітлення від таємниць вікових традицій.